Відтепер прихильники тенісу надовго залишаться без місця для тренувань. У приміщенні, де знаходиться популярний у Дніпрі тенісний корт, обвалився дах. Конструкція не витримала великого накопичення снігу. Ремонтні роботи перенесли на деякий час, тому що все покриття засипано снігом. Демонтаж конструкції розпочнуть, коли поліпшаться погодні умови, тож весна ще не поспішає радувати українців сонячними променями та теплом. За словами синоптиків, снігопади та хуртовини закінчаться з початком квітня.